Він незамінний при лікуванні шлункових захворювань, допомагає при схудненні, а за наявністю жирних кислот, омега-3 та 9, обігнав навіть риб'ячий жир. Все це про льон. Прихильники здорового харчування і ті, кому не байдуже власне здоров'я, все частіше обирають продукти із насінням льону. Про цілющі зернини – далі у фактах. Чтобы сделать фьючерсы, необходимо самый главный ингредиент – это лен. Насіння льону не лише джерело вітамінів та мікроелементів, а ще й основний компонент для приготування фьючерсів, тобто чіпсів майбутнього. Ідея їхньої появи належить підприємцям-початківцям. Знаючи про властивості льону, вони вирішили довести – корисна їжа буває смачною. Рецепт фьючерсів народився на домашній кухні, потім його випробували на професійному обладнанні. Нашли таке хороше сочетання, де тиквенна семечка, помідор, перец и соль, и все. Это готовится при низкой температуре, высушивается теплым воздухом. Мы хотим вообще такой задать тренд, когда любая упаковка, которая стоит на прилавке, чтобы она не была вредной. На цьому виробництві окремий цех для хліба з додаванням насіння льону. І хоча за популярністю він поступається класиці, чорному, білому та батону, але знайшов своїх прихильників. Рецепт розробили тутешні технологи. На ринку Європи досить багато є продуктів, в яких використовується насіння льону. І десь ми ініціюємо, все-таки маємо надію, що ми разом зможемо от десь зрушити оцей дійсності до здорового харчування. Хліб з тим, що це корисний продукт, але він виконував роль і профілактики. А от на цьому підприємстві ніколи переконувати в користі олії з льону. Тут кипить робота. Поки українці лише ознайомлюються зі здоровим харчуванням, європейці та американці охоче купують олію, зроблену в Україні. За користю вона не поступається риб'ячому жиру, бо містить необхідні організму жирні кислоти омега-3, 6 і 9 і вітаміни групи А, Б та Е. Цілющі властивості насіння не втрачає і при переробці. Після приходу семечки, предварительно очищеної на складі, семечка непосредственно попадає в бункера загрузочні. Холодний отжим дозволяє повністю зберегти всі полезні вещества, які знаходяться в семенах. Гастроентерологи та дієтологи насіння льону називають рятівником шлунково-кишкового тракту. Він загоює запальні процеси і покращує систему травлення. А ще це насіння допомагає схуднути. Семена льна, якщо вони, допустим, попадають в організм або рот, вони немножко набухають, створюють чувство ситості. Якщо, допустим, його змельчити, добавляти цей шрот в каші, в кефіри, в салати, це способствує руханню моторики желудочно-кишечного тракту. Уменьшають задержку шлаків. Популярність льону в харчуванні може спровокувати і збільшення його вирощування, бо нині українські аграрії надають перевагу соняшнику, сої та рапсу. А варто пам'ятати, у цій маленькій насінині велика користь цьому організму. Ольга Ніколайчук, Олена Гарячева, Факти СТВ.